Форма 20 ОПП – це документ, до якого ставляться не дуже серйозно і майже ніхто його не подає. Але в цьому відео я вам розкажу, як невидимо для всіх зобов'язали подати 20 ОПП майже кожного. Якщо вам цікаво, додивіться відео до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. У Податковому кодексі у статті 63.3 існує обов'язок підприємств подавати про їхні об'єкти оподаткування. Саме на основі цієї статті і розроблена форма 20 ОПП. На основі форми 20 ОПП ви повідомляєте податкову про те, на основі якого майна працює ваш бізнес, який автомобіль ви використовуєте в своїх комерційних цілях, чи яке інше нерухоме майно, наприклад, склад, ви використовуєте для здійснення свого бізнесу. Наприклад, якщо у вас один фізична особа-підприємець, і ви хочете відкрити дві або три точки торгівлі, ви маєте на це право. І якраз, щоб відкрити інші точки, про них треба повідомити за допомогою довідки 20 ОПП. Деякі підприємці думають, що в такому випадку треба реєструвати декілька книг обліку, по одній книзі обліку на кожну точку, або робити декілька витягів платника єдиного податку по кожному витязі на одну точку, але це не так. Про точки нові потрібно подавати довідку 20 ОПП. До речі, в мене часто на практиці є і такі випадки, коли, наприклад, підприємці завозять велику партію товару з-за кордону, офіційно її імпортують, і податково все це бачить по реєстрах. Товар, який вивезли на територію України, і внаслідок цього часто податкова пише листи підприємцям і просить пояснити підприємців, чи вони вже продали цей товар, якщо не продали, то де вони його тримають, подати довідку 20 ОПП про їхні склади. Розмір штрафа за неподання довідки 20 ОПП за перше порушення – 1020 гривень, а за друге порушення і кожне наступне порушення – 2040 гривень. До речі, у своєму іншому відео я розказав про те, які перевірки можуть бути у малого бізнесу. Якщо вам цікаво дізнатися відповідь на це питання, обов'язково подивіться відео за посиланням у підкастці, воно вам точно буде актуальним. 20 ОПП подається протягом 10 днів з моменту виникнення права власності чи користування на рухоме чи нерухоме майно. Таке право може виникнути як на підставі купівлі конкретного майна, оренди конкретного майна чи іншого права користування, наприклад, на підставі договору позички. Довідка 20 ОПП подається на досить багато об'єктів нерухомого майна, наприклад, автомобіль, офіс, цистерна, адміністрація, МАФ і таке інше. Взагалі є повністю офіційний перелік про всі об'єкти, які можна зазначити в довідці 20 ОПП. Це є офіційний перелік податкової. Посилання на офіційний цей перелік залишу в описі під відео, щоб ви змогли з ним ознайомитися. Він досить широкий. До речі, у формі 20 ОПП ви також пишете і назву свого магазину, чи, наприклад, офісу, чи кабінету. Наприклад, якщо у вас фізична особа-підприємець, умовно, Маруся Іванівна, а магазин називається «Три дубки», то цю назву «Три дубки» ви пишете і повідомляєте в формі 20 ОПП. Так от, після всієї теоретичної вводної частини зараз розповім, чому 20 ОПП будуть зобов'язані подати майже всі. Наскільки ви знаєте, зовсім скоро буде хвиля фіскалізації, і всі підприємці, які отримують готівкові платежі або платежі, які прирівняні до готівкових, будуть зобов'язані встановити касові апарати. Так от, власне, щоб зареєструвати касовий апарат, перед цим потрібно подати довідку 20 ОПП, щоб повідомити, де саме ви здійснюєте свою діяльність. Фактично, зареєструвати касовий апарат без подання 20 ОПП неможливо, і саме тому, оскільки всі будуть зобов'язані встановити ці касові апарати, то також всі будуть і зобов'язані подати 20 ОПП, щоб відкрити собі можливість власне реєстрації цього касового апарату. Сподіваюсь, це відео вам було корисним, актуальним, ви змогли розібратися у тонкощах довідки 20 ОПП. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, контакти для звернення до мене є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мої YouTube та Telegram канали, а також ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Обов'язково поділіться моїм каналом та цим відео зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.